Усім привіт, друзі мої! Мене звати Андрій Шахов Молодший, це Динамо ТВ і перший випуск нашого влогу «Май Динамо» зі швейцарських зборів. Багато хто з вас питав, чому команда живе та тренується у Франції, а збори офіційно називаються швейцарськими. Що ж, у цьому випуску я намагатимусь вам пояснити це. У суботу о 9:30 ранку чемпіони України на чартерному Embraer 190 вирушили на ключовий тренувальний збір у Швейцарію. Спочатку він був запланований у Женеві, але містеру настільки сподобалися умови у французькому Дівоні на перших зборах, що було прийнято рішення перші 5 днів нового збору продовжити підготовку до сезону саме тут, а потім вже переїхати у швейцарську Женеву. Мы сейчас вернулись сюда в Дивон из-за того, что, в принципе, на первых сборах очень понравились условия? Да, в принципе, и условия очень хорошие, и все осталось, и экипировка, и мячи, и все оборудование осталось здесь, и медицинское, и тренировочное, поэтому нам удобнее здесь. Французьке містечко Дівон-Лебен з населенням 8 тисяч жителів знаходиться у парі сотень метрів від державних кордонів Швейцарії та Франції, у самого підніжжя прекрасних Альп. Тут неймовірно чисте повітря, максимально комфортні умови до тренувального процесу і, головне, хороший вибір спаринг-партнерів, які також готуються до нового сезону. Народ, дивіться, зараз ми стоїмо на території Франції, але перейшовши цю річку, ми вже знаходимося на території Швейцарії. І знаєте, що найдивніше? Нам, українцям, дуже важко це уявити, але щоб потрапити в іншу країну, тобі усього лише потрібно проїхати міст. Ніяких злих вівчарок, п'ятигодинних черг на кордоні і митного контролю. Ось що таке Євросоюз. А тепер головне питання, то чому все ж таки команда живе та тренується у Франції, а збори офіційно називаються швейцарськими? Уся справа у тому, що команда Мірчі Луческо на першому тренувальному зборі усі свої спаринги провела саме на швейцарській території. Так само планується зробити і на другому зборі. Ну, удобно, тому що звично. Место очень хороший воздух, тишина, то есть нет ни дорог рядом, нет шума, то есть условия очень хорошие, хорошее питание, хороший отдых – это самое главное для восстановления футболистов. Що ж, друзі, поки команда тренується, можемо тихенько показати вам цю саму базу київського «Динамо» у Дівоні. Тут є усе необхідне для підопічних Мірчі Луческо. Це і комфортна роздягальня, і надприголомшлива якість газонів. Головне, що тут дуже зручно за локацією, адже їхати сюди з готелю хвилин 10, а до стадіону, де зазвичай грає київська «Динамо» на тренувальних зборах, хвилин 15. І це не дивлячись на те, що команда кожного разу переїжджає із Франції до Швейцарії. Дорога від бази до готелю команди займала лише 10 хвилин їзди на комфортабельному автобусі. Народ, обіцяю вам, що ми намагатимемося робити найцікавіші та найрізноманітніші матеріали про київське «Динамо» з цих швейцарських зборів. Також привеземо для вас декілька крутезних подарунків, які вже розіграємо безпосередньо після повернення до України. Єдине, що від вас потрібно, це поставити великий палець угору під цим відео, підписатися на наш канал та чекати наступного випуску «Май Динамо» зі швейцарських зборів. Мене звати Андрій Шахов-Молодший, це «Динамо ТВ». Усім удачі!